Привіт. Ну ні, я вам покажу кару до канцелярії кудінгового виробництва. Це вже друга частина. Так. Перше, це є блістки. Вони були у папірі, папірчику. Я не знаю, у мене виробництво. Я починала на папірчику, тому я вам їх показую. Далі лінійка. Дерев'яна. У мене була фіолетова. В моєму класі мама купила таку і ще фіолетову. Але фіолетова була дерев'яною, стікляною, і був онлайн зум, і вона якось пірвалася в рюкзаку. Нічого. Так. Підтасилка. Все. Вже кінець.